Водій в мене просто працює на транспортному засобі, і мені позвонили, сказав, що моя машина в ДТП. Був у мене водій за рулем, місце з пасажиром, і був водій, який зафіксував на відеокамеру, що дані особи скрилися з місця ДТП. А що за особи? Ну, це водій, який просто катався на цій машині, брав в оренду машину. Сьогодні близько 11 години дня інспекторам патрульної поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду без потерпілих. Відповідно до інформації, коли патрульні прибули на місце події, виявили автомобіль Audi A4 чорного кольору, який здійснив наїзд на електроопору. Та, як повідомив заявник, водій автомобіля Audi та пасажир з місця дорожньо-транспортної пригоди втекли. Наразі рух вулицею Дмитра Донцова тимчасово ускладнено у зв'язку з тим, що електроопора нахилилася, ну майже впала. А також патрульними поліцейськими оформлюються необхідні матеріали для того, щоб евакуювати даний транспортний засіб на штрафмайданчик.